Ну, привіт! Сьогодні поговоримо про ендоскопічну підтяжку обличчя. Сьогодні так поумнічаємо про пластичну хірургію, бо ендоскопічна підтяжка зараз прям такий бум у нас в країні створює. Та не тільки, а в усьому світі. Насправді, ця операція – це прям величезний крок вперед в пластичній хірургії, в естетичній медицині в цілому, бо ми можемо дійсно підтягувати обличчя через маленькі розтини, і при цьому ми його сильно не травмуємо. Якби це парадоксально не було, під час ендоскопії, дійсно, ми не так травмуємо обличчя, як при великих підтяжках. І це дає змогу більшу кількість пацієнтів мені брати і бути впевненим, що я їм не нашкоджу, а ще й зроблю гарніше. В принципі, почну з того, кому насправді підходить ця операція, бо зараз на консультації все більше і більше людей приходить саме за цією операцією, але як і всі пластичні операції, вони багато кому не підходять. І ендоскопічна підтяжка також, вона не для всіх. Чому так? Бо перше, що треба розуміти, ендоскопічна підтяжка переміщує ваші тканини вгору. Це підтяжки, які створюють вертикальний натяг. Коли ми вертикально підтягуємо тканини, у нас створюються надлишки їх. І також це треба розуміти. Ці надлишки треба буде забирати або їх не допускати. Якщо у вас великий птоз тканин, то вам прийдеться все ж таки видаляти ті зайві тканини, ендоскопічна підтяжка вам не підійде. Наприклад, приходить до мене пацієнтка, а у неї дуже низько посаджені брові, і я бачу, що вона приходить, немає сильних нависань, але при цьому я бачу ось такі заломи, складки на лобі. І я прошу цього пацієнта, розслабте максимально лоб. І коли пацієнт розслабляє лоб, ці брові просто падають шторами на верхні повіки. І повік зовсім непомітно. В такому випадку ендоскопічна підтяжка, скоріш за все, нам не допоможе. Тут треба розправляти тканини, видаляти їх надлишок. Це принесе результат, але це буде відкрита підтяжка з великим розтином по лінії росту волосся. Багато пацієнтів бояться цих операцій, але насправді вони добре загоюються. І є у нас вже велика кількість пацієнтів, які дійсно класно загоїлись, і недоліків тут немає. Але якщо б вони зробили ендоскопічну підтяжку, вони б скоріш залишились незадоволені. Далі є пацієнти, у яких є великі провисання вже носогубної ділянки, малярного жирового пакету, опущені від куточків рота, які переходять в брилі. І я розумію, що цього пацієнта я можу задовольнити тільки великою відкритою підтяжкою обличчя, тобто deep plane faceliftом. І тоді це буде класно, бо я вірю в цей метод саме в такому обличчі. В ендоскопічний метод я не вірю, тому що великий надлишок тканин я просто банально не зможу розкласти. Якби я не підтягував, буде збиратись велика кількість шкіри тут, перед вухом, під повіками. І це треба розуміти. Тому ці методи також не дуже доречні саме для ендоскопії. Але це на мою думку. Насправді є лікарі, які роблять в цілому всі обличчя ендоскопічно, отримують непогані результати, але вони все одно видаляють шкіру, все одно ви отримуєте розтини перед вушком, на нижніх повіках і так далі. Дуже часто приходить пацієнт з питанням, чи мені блефаропластика верхня треба, чи мені треба ендоскопічна підтяжка. Тут ми завжди оцінюємо ситуацію і вирішуємо, яка операція нанесе меншу травму і дасть кращий результат. Якщо я бачу, що все ж таки я можу зробити блефаропластику, і у вас чудово відкриється погляд, то краще зробити цю операцію, бо блефаропластика, вона менш травматична, дешевша, швидша реабілітація, і ви швидше бачите гарний результат, з яким вже там через декілька тижнів можете виходити в люти, фарбуватись, сторінки собі малювати, і ви вже чудово виглядаєте. Ендоскопічна підтяжка підійде тим людям, у яких все ж таки низько посаджені брівки. Є пацієнт, який приходить, і у нього і низько брівки посаджені, і є надлишок повік. Але якщо у вас ці повіки накриті тканинами лобу, і ці повіки глибоко посаджені в орбіту ока, і я вам зроблю блефаропластику, ви просто не побачите ніякого результату, бо саме тканини лобу, які нависають, не дадуть вам його побачити. І вам треба робити, скоріш за все, і те, і інше. Це треба розуміти. Ендоскопічну підтяжку саме брів не також складно розуміти для себе. Ви можете пальцями підняти собі брівки і подивитися, як лягає у вас повіка. Якщо при такому методі ви бачите, що у вас повіка розгладились, гарненько лягло, то в такому випадку, скоріш за все, ми можемо просто обмежитися ендоскопічною підтяжкою. Це
буде виглядати чудово. Якщо ми бачимо, що при піднятті брів пальцями у вас ще є нависання повік, або вони якось сильно деформуються, то в такому випадку блефаропластика також необхідна. Інколи пацієнтам я кажу, що давайте зробимо спочатку ендоскопічну підтяжку, ви переживете декілька місяців реабілітації, брівки усядуться після гіперкорекції, ви побачите кінцевий результат, і тоді ми подивимося, чи треба вам робити блефаропластику. Частенько у мене консультації закінчуються саме з таким заключенням. Але бувають такі моменти, що приходить пацієнт і є спорний варіант або підтягнути лоба, або зробити блефаропластику. І в такому випадку я бачу, що у пацієнта товста шкіра, вона пориста і вона схильна до набряку. І я бачу, від блефаропластики у цього пацієнта буде прям глибокий втягнутий рубець, який довго буде помітний в моменті реабілітації. Бо коли ми робимо блефаропластику, ми з'єднуємо нижні повіки, тонку шкіру і товсту шкіру лобу, коли зшиваємо. І ці дві тканини, вони набрякають і шов втягується. Це треба розуміти. В моменті реабілітації дуже довго може бути помітен рубець. І, в принципі, чим товща шкіра, чим багатша вона сальними порами, якщо це такий жирний тип шкіри, то більше шансів на більш помітне загоєння після блефаропластики. І тоді все ж таки я б вибирав більш доцільний метод зробити саме ендоскопічну підтяжку. І також давайте розберемо, в чому переваги ендоскопічної підтяжки, а в чому її недоліки. Переваги і чому багато гониться за цією операцією людей, це те, що ця операція, вона робиться через маленькі розтини. Є насправді там декілька варіантів. Ми можемо піднімати, наприклад, тільки середню зону обличчя, тоді розтин тільки робиться в скроневій ділянці невеличкій. Якщо ми хочемо підняти брівки, ми додаємо розтин ще вертикальний над зрачком. А якщо ми хочемо підняти всю брову загалом, тоді ми ще один розтин по центру додаємо. І таким чином можемо впливати і на середню зону брівок, і на зовнішній хвостик, і на всю середню і нижню третину обличчя. Ви можете чути від якихось пацієнтів погані відгуки після цих операцій, що в волосі є залисини. Це дійсно таке буває, але не в наших пацієнтів. Всі ендоскопії, які я робив, у мене жодного пацієнта з залисинами цих ділянок не було. І це чудово, бо в мене є чіткі принципи, яких я притримуюсь під час операції. По-перше, ми не використовуємо шовного матеріалу, ми нічим не зашиваємо ваші розтини волосся, бо ми з'єднуємо все це скобами. Скоби – це така більш новітня технологія. Чим вона класна? Тим, що сама скоба, коли з'єднує краї рани, вона не тисне на них, вони опиняються між цими вушками. І виходить, у вас не перетиснуті волосяні фолікули, у вас немає шовного матеріалу, який може також впливати на волосяні фолікули. І цим ми впливаємо на гарне загоєння. І дуже важливий момент, у нас ніколи немає натягу на тканини. Тобто ми нічого не натягуємо, не зрізаємо. І вашу шкіру ми роз'єднали, зробили операцію, обережно з'єднали. І під час операції дуже бережемо край рани. За рахунок цього у нас все це загоюється як маленька царапинка в волосі, яку вже може бути непомітна навіть через місяць. Друге, чим класна ендоскопічна підтяжка, це тим, що вона менш травматична на слої ваших тканин. Коли ми робимо відкриті підтяжки, ми робимо відслойку шкіри, м'язу і жирових пакетів, саме з мас-слою, і робимо відшарування там, наприклад, від окістя, всі ці слої переміщаємо, потім вони зростаються і робимо ще й розсічення цих слоїв, щоб був до них доступ. Коли ми це робимо при відкритих підтяжках, ми все ж таки травмуємо лімфатичну систему, нервову систему, чутливі волокна. Більше травмуються вени, артерій, капілярів, які також впливають на вашу реабілітацію, тобто і, в принципі, на подальше життя обличчя, схильність до набряків і так далі. Ендоскопічна підтяжка не дає нам змоги травмувати все це, і це чудово. Грубо кажучи, ми робимо розтин, ниряємо в саму глибину слоя до кісток черепа і піднімаємо весь слой, і його підтягуємо. І за рахунок цього весь цей слой тканин, тобто шкіра, жир, м'язи, зв'язки, окістя, все це у нас залишається нетравмоване. І у вас ціла лімфатична, венозна нервова система. І це величезний плюс. І подальші операції будуть також у вас менш травматичні, більш прогнозовані, що наступна там відкрита підтяжка, наприклад, яку ви захочете робити там через 10-15 років, вона буде вважатися у вас навіть як перша операція, і це великолепно.
Третій момент – це те, що ця операція дає змогу мені брати більш молодих пацієнтів. Я все більше відмовляв пацієнтам, які в 30, 35, 40 років приходять, я не бачу сильних перевисань, кажу, а йдіть ви додому, вам немає чого оперувати. Бо дійсно воно так і є, іначе ви будете робити таку велику травму заради таких малюсеньких перевисань. Так воно дійсно і є. Нехай будуть більше проблеми, тоді зробите цю операцію, будете довго і гарно виглядати. Ендоскопічна підтяжка дає змогу мені взяти більш молодого пацієнта на операцію, підтягнути йому обличчя і середню третину, і верхню, і нижню, зафіксувати зв'язки, зафіксувати малярний жировий пакет і при цьому не сильно травмувати обличчя. І в майбутньому я розумію, що цей пацієнт, коли прийде через 10 років, він буде все ж таки не такий травмований, і у нього буде більш стабільне обличчя, тому що ми підтягнули зв'язочний апарат. І в такому випадку ця операція доречна і навіть дівчатам 30-35 років, у яких дійсно є якісь початкові зміни в обличчі по зв'язкам, бо хтось буває знизив вагу, у когось генетика така, що в 30 років вже є якісь провисання носогублі, малярні, від куточків рота опущення сильно виражені. Таке також буває. От в такому випадку ендоскопічна підтяжка саме ваша операція. В чому недоліки цього методу? Це в тому, що треба розуміти, що є товщина тканин і ендоскопічна підтяжка. От, наприклад, ви приходите, давайте так донесу інформацію, ви приходите до мене на консультації, берете дзеркало і показуєте, що мені подобається ось так, ось так, ось так. Пальцем тягнете шкіру. Але я вам ніколи не дам той ефект, який ви показуєте пальцями тягнучи шкіру, бо ви тягнете за самий верхній слой тканин, ось за цей. А я під час ендоскопічної підтяжки підтягую самий глибокий слой тканин, а шкіра тягнеться уже слід за ним. Якщо у вас є дуже товстий слой тканин, і я зроблю вам ендоскопічну підтяжку, може бути таке, що зв'язочний апарат саме шкіри так зіграє, що ви майже не побачите ефекту, або він після операції буде виразний, а через декілька місяців ви його вже втратите. Тому не всім пацієнтам підходить саме цей метод, якщо дуже товстий слой тканин, операція може бути не дуже доцільна. І в таких випадках краще, по-перше, максимально знизити вагу, щоб зробити тоньше цей слой, знизити схильність до набряків, щоб цей слой ще тоньше став, і тоді вже йти на операцію і дивитися, чи ендоскопія підійде, чи краще зробити відкриту підтяжку обличчя, бо вона може бути більш ефективна. Також є ще така штука, як гіпереластоз шкіри, коли шкіра дуже тягнеться. Ендоскопічна підтяжка в таких випадках теж, скоріше за все, буде просто гроші на вітер. Це буде дуже короткотривалий ефект, і я вважаю, що все ж таки варто зробити глибоку відкриту підтяжку обличчя, вона буде більш результативна і це буде більш доречно для таких пацієнтів. І далі дуже важливо розуміти, що вас очікує в реабілітації. От саме той жахливий період післяопераційний, бо багато людей йде до мене на консультацію, вважає, що це наче до косметолога сходити. Ні, я все ж таки трошки пожорстче працюю, ніж косметологи, і треба розуміти, що пластична хірургія і навіть ендоскопічна все одно несе свої ризики, ускладнення і свої моменти реабілітації. Давайте так, перше, на що ви натикаєтесь після операції, ви опиняєтесь в бандажі. Ми вас гарненько замотуємо, все прям таким бінтом, який щільно прилягає, притискає необхідні ділянки обличчя, які ми підтягнули. Або це лоб і середня зона обличчя, або це лоб, середня зона обличчя і шия. Ми все це перетиснули. Перший день доволі тугий бандаж, і перший день пацієнти скаржаться на те, що дійсно може поболіти із-за тиску бандажа, навіть не із-за самої операції. Після перев'язки зраночку, коли ми вас перебінтовуємо, вам вже набагато легше дихати, дивитись і так далі, і ви вже себе більш нормально почуваєте. Після крапельничок ми вас можемо в наступний день після операції вже відпустити додому, якщо у вас немає ніяких відхилень. Які відхилення? Це може або дуже якийсь сильний набряк, або схильність до сильних кровотеч, або ваш якийсь морально-емоційний стан, який змушує також нас залишити в клініці. В принципі, ми вас відпускаємо, і ми вас потім хочемо бачити на 4-5 день. Весь цей час ви ходите в цьому бінті, але він вже трошки легший, і переживаєте пік набряку. Нам саме це бінтування голови необхідне для того, щоб уникнути наростання набряку. Наскільки ми набряк мінімізуємо, настільки ви краще отримаєте результат вже в найкоротший термін. Тому бандаж він все ж таки важливий. На 5-й день ми вас запросимо до себе в клініку.
вам наш колектив помиє голову, зробить догляд за швами, там де скобки накладені в волосся, і одягнуть бандаж, який вже легко знімається. Він такий еластичний, на ліпучках, десь тут ми покажемо, як він виглядає. І цей бандаж ви можете вже знімати, одягати, мити голову. В моменті зняття бандажа ви можете робити собі мікротоки дома портативним апаратом, лімфодренажні масажі, і також можете робити холодові компреси, маски з льодом якісь перекладати. Все це буде стимулювати скорочення лімфатичних судин, покращувати лімфовідтік, і це буде також пришвидшувати вашу реабілітацію, робити краще, швидше загоєння і швидке сходження набряку. Якщо у вас немає сильних синців, гематом, ви вже на 10-й день, на момент зняття скобу і бандажа, будете виглядати, в принципі, абсолютно нормально, але з гіперкорекцією. Гіперкорекція – це у нас високо підняті брові, сильно підняті тканини середньої зони обличчя, якщо ми це підтягували. І в моменті реабілітації ви повинні розуміти, всередині ваше обличчя тримають шви, які прифіксовані тут. Там, де є ці шви, вони можуть мати затяжки і складки шкіри. Сам набряк, коли набухає товща тканин, буде давати втяжіння цих швів. І це вважається нормою в моменті реабілітації. Такі втяжіння можуть бути і місяці, 2 і 3 після операції. Не треба думати, що ви через місяць вже будете гарно виглядати. Ні, в місяць реабілітація триває. Є люди, які дійсно вже чудово виглядають. І ендоскопічна підтяжка – це, напевно, операція, в якій ви найшвидше реабілітуєтеся. Але я всіх готую, що через місяць ще може бути багато недоліків саме із-за цих моментів, із-за внутрішніх швів і набряків. Сам набряк може провокувати асиметрію обличчя, сам набряк може провокувати також гіперкорекцію, яка буде помітна, і у вас спочатку дуже високо підняті брові. А ще ви маєте ефект ботоксу перший місяць, тобто у вас відключена нервова провідність саме рухових волокон, які відповідають за підняття брів. Міміка з'являється у вас на лобі приблизно через місяць, з'являється вона поступово, і є пацієнти, у яких все рівномірно відновлюється, брівки починають рухатись і все чудово. А у половини пацієнтів як? Через місяць у вас поступово брівки починають опускатись. Але з однієї сторони у вас включається міміка і брівка підскакує, а інша брова поступово опускається, і ви маєте асиметрію брів через місяць. Це вважається нормою, бо у вас відновлюється нервова система нерівномірно зліва та справа, але відновиться і буде як до операції. В процесі реабілітації, якщо коли ми вас запрошуємо в місяць моменту операції на огляд, ми у деяких пацієнтів бачимо ці асиметрії, і я банально ботоксом можу підколоти трошки сторону, яка зараз включилась в роботу, щоб її трошки розслабити. Так ми стабілізуємо бровки, вони більш рівномірно будуть працювати, опускатись, і за декілька місяців у вас з'явиться все ж таки міміка, брівки почнуть працювати, і при цьому не буде цієї асиметрії. Тому всіх запрошую місяць на огляд. І коли ви записуєтесь до мене на операції, я вам кажу, що це обов'язковий огляд. Якщо ви мені зарані кажете, що ви не зможете через місяць до мене з'явитись, я вас не записую на операцію. На жаль, такі правила. Так що чекаю всіх в місяць. Далі, в реабілітації ви всі натикаєтесь на гіперкорекцію. Це обов'язкова умова ендоскопічної підтяжки. Якщо, наприклад, ви зробили собі операцію, вам там через 10 днів зняли бандаж, і ви бачите, що у вас гіперкорекції немає, то і ефекту у вас не буде. Щоб у вас був стійкий ефект, який ви побачите через декілька місяців, і він з вами залишиться назавжди, для цього необхідно зробити цю гіперкорекцію, бо гіперкорекція – це не перетягнули вас, а це в силі натязі ви отримуєте ще набряк. І в результаті набряк плюс натяг дає оцю гіперкорекцію. Коли набряк сходить, слой тканин стає тонший, і вони опускаються, і ви отримуєте нормальний естетичний результат. Насправді, після ендоскопічних підтяжок, якщо пацієнту вже пройшло там 3, 4, 5, 6 місяців, ви вже ніколи не побачите цього пацієнта, що він робив операцію. Ніколи, я вас увіряю. І по моїм роботам, якщо ви бачите оці підняті дуже брові, це зазвичай по запросу пацієнта, і це або ми виставляємо проміжуточний результат, який там через місяць, через 2 ще може бути. І ми зазвичай пишемо, що це проміжний результат. Або це операції, які все ж таки навмисно
для того, щоб підняти так брові. І це робиться вже темпоральний ліфтинг або відкрита підтяжка лобу з темпоральним ліфтингом. Тоді у пацієнта є запрос. Я хочу, щоб у мене назавжди були підскочені такі брівки, і тоді ми робимо такий метод. Тобто зрозуміло, якщо хочете ось такі брові, прям дуже виразний такий ефект, скоріш за все, це темпоральний ліфтинг, це операції, які дають змогу мені відслоїти саме шкіру і перемістити оцей малюнок брови вище. Тоді це буде більш стабільний результат для вас. А для натуральних результатів ендоскопічна підтяжка. Далі ви стикаєтесь всі з чим? З проблемами на очах. Тобто, це не проблеми, вони більш візуальний характер несуть, не фізичний. Тобто, зору ми ніяк не шкодимо. Але що може бути? Перше, це хімоз. Тому що операції ендоскопічні, вони навколо ока, у вас збирається набряк в тканинах навколо ока. Це провокує набряк кон'юнктиви ока також. І хімоз, ця ладянка на глазному яблуці, вважається нормою реабілітації. Вона є практично у кожного другого, можливо, у кожного третього після операції, це вважається нормою. Хімоз може бути у когось декілька днів, у когось прям місяць-два навіть. Ми йому допомагаємо зійти спочатку консервативно там краплями, а потім, якщо вони не допомагають, і хімоз цей стійкий, то тоді вже робимо такі маніпуляції перев'язочні, які допомагають швидко усунути його. Далі крововилив кон'юнктиву. Ви після ендоскопічних підтяжок можете дуже часто бачити пацієнтів, по крайній мірі я їх дуже часто бачу. Це у кожного другого також крововиливи в кон'юнктиву. Або маленькі, або великі, але от саме червоне око, саме біле на оці, простими словами, буде червоним місяць-півтора. Таке може бути також. Це просто із-за набряку і тиску на кон'юнктиву ока також. Далі, що може у нас бути? Це нечіткість зору. Інколи пацієнти скаржаться, це не часто буває, але буває також сам набряк і сила натягу тканин навколо ока також впливають на переломну функцію. Це тимчасово може давати таку мутність зору. Плюс порушується регуляція виділення сльози або протоку сльозовиводящого каналу. І це також може давати вам порушення зору тимчасове. Таку мутність зору, яка поступово проходить тиждень за тижнем. Пацієнти скаржаться, напевно, 1 з 10 на таке, але таке трапляється. Я раніше багато пацієнтів відправляв до офтальмолога, щоб їх проконсультували, подивились, вирішили це питання, але це завжди закінчується тим, що просто кажуть, чекайте і крапайте штучну сльозу. Складки та затяжки. Треба розуміти, що ми при ендоскопічних підтяжках шкіру не видаляємо, і вона збирається. Є у мене такі методи, які дозволяють розправити шкіру, скальп туди, в волосяний покров, і це чудово. Але не завжди повноцінно це вдається. Якась складочка може збиратись в зоні розтинів, прям такі, як крошки збираються в цих ділянках, тут трошки. І ці затяжки, вони проходять на протязі місяця, 2-3. У когось вони сильніше виражені, у когось слабкіше. Якщо у вас вони сильно виражені, то значить вам добре підтягнули, і при цьому у вас був великий надлишок тканин. Це треба розуміти. І цій тканині треба прижитись, розгладитись, їй треба час. Інколи нам треба допомагати. У мене, якщо у пацієнта є десь сильні тут складки, затяжки, то я їх через 2 місяці запрошую до себе, щоб вирішити це питання. Це робиться ін'єкційно. Грубо кажучи, уколами, косметична процедура. Робиться відшарування там шкіри, розправлення її, і інколи я ще можу там дозаповнити або вашим жарочком, або філером, щоб розправити там тканину. І воно швидше гарно виглядає. Це якщо дуже турбує пацієнта. Якщо ні, то воно само по собі і так зійде. Також деякі пацієнти скаржаться на таку втрату чутливості. Це тимчасово, бо, ще раз повторюсь, ми слой не травмуємо і він відновиться. Це в силу набряка. Буває втрата чутливості десь з однієї або з 2 сторін, але найчастіше пацієнти скаржаться на такі гіперестезії, парестезії. Що це таке? Це навпаки дуже сильна чутливість буває, коли ви десь тут трогаєте, чухаєте, або чухаю бров, а віддає аж кудись в потилицю. Таке також буває. І це приходить за декілька місяців. Просто набиратись терпіння і пройде, все буде чудово. Шкіра навколо очей у нас, в принципі, найделікатніша і вона найсхильніша до набряку. І треба розуміти, якщо ви зробили підтяжку середньої зони обличчя, і у вас зібралась тут складка шкіри, і ви не зробили блефаропластику, у вас тут буде стійкий довгий набряк, тому що надлишок шкіри буде сильно наливатись, це буде слабке місце для набряку. Так само, якщо ви робили підтяжку брів, і вам треба було робити блефаропластику верхню, і там залишився великий надлишок шкіри, вона також сильно буде набрякати. І тут оцей парадокс якраз, що треба зробити більшу операцію, додати блефаропластику, щоб розправити ці тканини.
розтини і набряк у вас буде легше, реабілітація у вас буде швидше. Це факт, це треба розуміти. Якщо я забув якесь ускладнення, можливо, ви вже зробили операцію, наткнулись на якісь моменти такі, то також напишіть про це ось у нас в коментарях, і також потім пропрацюємо і ваші ускладнення. Але мені здається, що вже більш ніж треба вам розповів. Є такі дуже рідкі ускладнення, які були у моїх пацієнтів. Це прям, коли я колегам розповідав, вони отакі очі робили, да ну таке можливо. Це були ішемія, тобто порушення кровопостачання цієї ділянки, прям ішемічна зміна, як некроз тут формувався. Це було із-за того, що у пацієнтки був сильний вигін черепа тут, і ми доволі сильно підтягнули брівки. І створилось перетиск кістками черепа тканин, і це призвело до ішемії. Але ми це вилікували плазмотерапіями, полінуклеотидами, лед-терапіями, крапельницями, і все це подужали. Пацієнточку ми теж потім, якщо вона дозволить, покажемо. Чому ви можете бути незадоволені операцією? Я так по своїм пацієнтам зараз попригадую. Перше, це є пацієнти, яким я зробив ендоскопічну підтяжку, і вони залишились незадоволені. Чому? Коли вони піднімають брівки, у них ось тут виступають кісточки прям. Чому так трапилось? Тому що була дуже тонка тканина, це дуже худі пацієнти, у яких шкіра і кістки, грубо кажучи. Ендоскопічними, коли заходимо через ці розтини, я доходжу до кісток, до орбіти ока. Я тут руйную всі тканини і, грубо кажучи, так розчухую, щоб ця ділянка не підвисала, була більш легка, і ми розрушаємо тут оркістя, жирок, м'язи, і, грубо кажучи, тут шкіра і кісточка залишається. І це дає гарний естетичний ефект. Але це пацієнтам, у яких достатньо товща тканин. Зараз, якщо до мене приходять пацієнти, і я бачу, що тут може бути таке ускладнення, я це обов'язково озвучу і скажу, що ні, вам, напевне, не треба робити ендоскопічну підтяжку, бо ми можемо отримати ось такий негарний естетичний ефект. І ці кісточки виступають не в спокійному стані, коли ви піднімаєте брові, і це дуже дивно виглядає. Тому це потім коректується вже повторно ліпофілінгами, дозаповненнями цієї ділянки, але таке може бути. Плюс пацієнти, які хочуть все ж таки ось цей ефект по бровям мати, ендоскопічно ви прям стійкий виразний ефект цей не отримаєте. Ще раз повторюсь, це темпоральний ліфтинг. Він вам дасть більш результативний ефект. Пацієнти, у яких дуже великий надлишок тканин, вам зробили ендоскопічну підтяжку, у вас зібрались десь дуже величезні складки, які не можете розправитись, а в результаті, коли вони розправляються, у вас тканини лобу опускаються, і ви не бачите ніякого ефекту після ендоскопії вже через декілька місяців. Тобто, якщо у вас великий надлишок тканин, ви це бачите, великі заломи, є великі провисання, то в такому випадку робіть відкриті підтяжки, ви будете задоволені. Від ендоскопії – ні. Великий слой тканин. Скоріше за все, це буде великий індекс маси тіла пацієнта і так далі. Ще раз нагадаю, великий надлишок тканин не дасть нам добре підтягнути тканини. Наприклад, ось шкіра, ось глибокі тканини, я тягну за глибокі. Шкіра у вас на жирі буде гуляти, і ви також через декілька місяців можете не побачити вже ефекту від ендоскопії. Тому ця пацієнта більш для нормального індексу маси тіла. Якщо якісно виконана операція, звільнені всі зв'язки обличчя, все добре підтягнуто, зафіксовано, то 100% буде результат. Єдине, про що ще забув сказати, це про нижню блефаропластику. Напевно, це те, що коли вам піднімають середню зону обличчя, будьте готові, що вам знадобиться нижня блефаропластика. Це прям в 90% випадків, бо щічка сильно високо піднімається, у вас збирається велика складка шкіри, і чи вона розправиться, скоріш за все, ні. І треба видаляти цей надлишок, щоб розправити тканини, і у вас щічка рівномірно тут лягла. І навіть молодим пацієнтам, яким зовсім не потрібна блефаропластика, вона знадобиться після ендоскопічної підтяжки. І бажано це зробити одразу, а не потім. Бо після операції ви побачите незадовільний результат, ці великі складки з набряками, будете хотіти дуже швидко їх виправити, а це не можна буде зробити декілька місяців, поки не переживеться обличчя, не відновиться лімфатична система. І тільки тоді можна робити корекцію. Зазвичай це 3, 4, 5 місяців. Треба чекати. Тому всім кажу, не уникати цієї нижньої блефаропластики, бо вона вам зробить легше реабілітацію і кращий результат. Багато хто ще питає з пацієнтів, коли можна вийти на роботу. Після любої операції я всім раджу, хоча б тиждень дайте собі відпочити. Якщо ви в бандажі з синцями готові йти на роботу, ви вже можете йти через тиждень на роботу. Якщо все ж таки вас хвилює ваш зовнішній вигляд, ви хочете вже нормально виглядати, тоді чекайте місяць. Через місяць ви вже набагато краще виглядаєте, розпустили волоси, але з гіперкорекцією підете на роботу. Якщо ви хочете без гіперкорекції
взагалі показуватись на люди, то чекайте хоча б 2 місяці. І останнє, що я вам розповім про ендоскопію, це факапи інших хірургів. До мене останнім часом багато пацієнтів приходить після ендоскопії, вони отримують незадовільний результат і ускладнення. А найчастіше це що? Перше, це нема ніякого ефекту після операції, а друге – це страшні рубці з залисинами волосся. Таке частенько трапляється. Це, в принципі, у кожного хірурга може бути, якщо він не притримується тих золотих правил, яких притримуємось ми під час цих операцій. Ніякого натягу, ніякого шовного матеріалу, ніякого тиску і травматизації на краї рани. В нашому випадку, ще раз повторюсь, у нас залисин немає, ми вміємо їх вирішувати. Якщо у вас вже є якийсь незадовільний результат після ендоскопічної підтяжки, можете приходити, ми вам допоможемо. Як ми це робимо? Більшість пацієнтів, які приходять, скоріш за все, у них були горизонтальні розтини тут або тут. Їм зробили підтяжку, натягнули тканину, видалили надлишок і накинули всередині ще шви. Все це травмувало краї рани. Шовний матеріал робив запалення. Зазвичай тут починають вилазити нитки, свіщі утворюватись. І все це провокує некротизацію країв рани і волосяних фолікул. В такому випадку у вас буде якийсь широкий розтягнутий рубець, який дає просто рубцеву залисину, таку алопецію. І в такому випадку нам треба висікти ці рубці, але просто висікти і з'єднати це неможливо, бо ми також створимо натяг, і це закінчиться цими шарубцями. Мені треба знову робити вам повноцінну підтяжку, тобто, щоб ви отримали і гарний естетичний результат, і при цьому зняли натяг з тканин, щоб я міг їх з'єднати. Але бувають такі залисини, що мені навіть ендоскопічної підтяжки цієї недостатньо, і мені треба саме волосяну частину голови, оцей скальп, змістити вперед, щоб з'єднати ці краї рани, зафіксувати їх до кісток черепа, щоб не було натягу, і тоді воно гарно загоїться. У нас же є така прям кількість кейсів по вирішенню цих питань, і вони всі задоволені результатом. Можете записуватись, вирішувати питання, якщо вони у вас є. І якщо ви все ж таки та людина, яка додивилась це, я б не додивився, це дуже нудно, довго. Ось, але якщо ви все ж таки додивились, будь ласка, підпишіться на канал, поставте там лайки, колокольчики, бо це ж дає змогу нам розвивати ці відео, слати їх в маси, і люди будуть більш опізнані у цих операціях, щоб вони собі, як мінімум, не нашкодили. І розуміли, як вони можуть вирішити свої питання в естетиці обличчя. Так що всім пока.